Міністри оборони 27 країн ЄС обговорили створення спеціальної програми навчання українських військових. Вони завершують другий день неформальних консультацій в Празі, де погоджують наступні кроки військової та фінансової допомоги Україні. Франція та Німеччина оприлюднила спільне комуніке, в якому висловились проти повної заборони видачі туристичних віз росіянам. Це питання також адресували у Празі очільники зовнішньополітичних відомств країн ЄС. За подіями у чеській столиці стежить наш європейський кореспондент. Він приєднується до нас наживо з Лондона. Богдан Цюпин. Вітаю, Богдане. Отже, Богдане, головний дипломат ЄС Джозеп Борель оголосив про намір запустити нову програму навчання українських військових. Розкажи нам про цю ініціативу і, власне, чим вона відрізняється від тих програм, які вже діють в окремих країнах. Справді, варто нагадати, що українських військових навчають і Сполучені Штати, і досі були окремі навчальні програми у Франції, в Німеччині. Ми знаємо також і багато розповідали про величезну програму навчання українських військових тут, у Великій Британії, звідки я з вами розмовляю. І саме ця програма на британських військових базах стала міжнародною, коли до неї долучилися низка країн. Але те, про що радилися міністри оборони 27 країн Європейського Союзу, а нагадаю, що Британія зараз не входить до ЄС, вони говорили про спільну програму, і за словами верховного представника Європейського Союзу з питань закордонних справ і з питань безпеки Жозепа Бореля, йдеться про те, щоб використовувати різну спеціалізацію і різні можливості країн, тому що, нагадаємо, знову ж таки, Європейський Союз – це об'єднання країн дуже-дуже різних за розмірами і можливостями від ядерної країни, члена Ради безпеки ООН Франції, до, наприклад, Естонії, населення якої не сягає 2 мільйонів. Тобто це дуже різні країни, і саме те, що вони можуть по-різному долучитися до допомоги Україні, сьогодні говорив також і пан Борель. Ось його слова. Навчання, яке забезпечують деякі окремі країни, відбувається дуже добре. Наприклад, якщо Франція надає певний тип гармат, то саме вона може і найкраще навчити їх використовувати. Але армія функціонує як складний механізм, і Українське міністерство оборони нам пояснило потреби на найближчу, середню і далеку перспективу. І деякі ті потреби, про які ми почули сьогодні, можна задовольняти краще, об'єднавши можливості країн-членів, щоб кожна могла використовувати свою спеціалізацію. Навчання високого рівня, організація постачання, медична допомога, захист від радіоактивної та хімічної зброї. Це не можна зробити за одну ніч, але нам треба забезпечувати армію, якій необхідно воювати досить тривалий час. Богдане, на тлі оголошеного українським військовим керівництвом контрнаступу української армії на півдні, які заяви європейців ми чуємо щодо подальших кроків збройної допомоги? Чи готові європейці продовжувати озброювати Україну у її контрнаступі? Наталю, ось щойно ми чули пана Бореля, який каже про те, що Європа повинна допомагати Україні, щоб її армія була готова до ефективної діяльності на тривалий час. Очевидно, що зараз фактично всі розуміють, що швидко ця російська війна в Україні не завершиться. Що стосується конкретно наступу українських військ, про які повідомляють у Херсонській області, то про це багато не говорить, що не дивно, тому що навіть українські військові, українські офіційні представники закликають не надто багато спекулювати довкола цієї теми. Але фраза «ми будемо підтримувати Україну, допоки це буде потрібно» лунає зараз однаково гучно, фактично, по обидва боки Атлантичного океану.
Богдане, друга частина паразьких зустрічей – це неформальні консультації між міністрами закордонних справ, зокрема щодо візового режиму для росіян. Тут, на відміну від військової допомоги, про яку ти говорив, Україні ми консенсусу не бачимо. Німеччина та Франція проти повної заборони на видачу туристичних віз росіянам. Балтійські країни, Фінляндія, Данія натомість відверто говорять, що не хочуть бачити у себе російських туристів. Як аргументують свої позиції країни і яким може бути компроміс? Так, згоди немає. Про компроміс ми говорили раніше, висвітлюючи цю тему, а саме, що ймовірно, що будуть змінені чи вилучені частини з угоди про спрощений візовий режим Євросоюзу з Росією. Тобто, очевидно, що російським громадянам буде важче отримувати візу, можливо, це буде дорожче коштувати. Згоди немає. І сьогодні ці розбіжності підтвердила представниця Німеччини Анналена Бербок, яка ще раз наголосила, що її країна, а також Франція, інша найбільша країна ЄС, вважає, що це не варто робити. Ось її слова. Мова не лише про відомих журналістів і знаних діячів опозиції. Але також треба, щоб студенти в університетах мали сміливість отримувати інформацію в інших місцях. Я вважаю, що в Празі ми знайдемо правильне рішення, яке врахує те, що турбує наших балтійських сусідів, які мають безпосередні кордони з Росією, і які, безумовно, мають підстави турбуватися. А також врахує наші погляди й думки, щоб накарати тих, хто наважується виступати проти режиму. До цього варто лише додати, що зараз у європейській пресі, зокрема, коментатори обговорюють, що ми бачимо явне небажання Європейського Союзу просуватися до якихось наступних санкцій, наступних каральних дій щодо Росії за війну в Україні. І постає питання, а на які санкції Європа буде готова піти далі?